Запорізькому театрі молоді підготували новорічні вистави для дітей та концерт для дорослих під назвою «Свято буде». Пропонуємо подивитись діткам вистави «Апельсинова принцеса», «Лісова казка», «Білосніжка», «Гноми та принц». Для дорослих ми готуємо новорічний концерт музичний. Ми кожен рік проводимо масову роботу з дітьми малозабезпечених сімей. Крім цього, інтернати, школи, гімназії, у нас є програми конкретні, куди ми будемо виїжджати. До Нового року в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Магара для дітей підготували 9 новорічних казок, а дорослим покажуть музичну виставу одеського режисера Олександра Іваненка. У нас давно вже традиція, у нас є благодійні вистави. Також у нас давно вже традиція. У нас є благодійні вистави. Вони відбуваються 19 грудня і остання вистава 8 січня. Ми даруємо різним категоріям діточок соціально незахищених і запрошуємо на кожну вечірню виставу військовослужбовців та людей похилого віку. Запорізький академічний обласний театр «Ляльок» підготував казки «Лисичка-сестричка» та «Вовк-пані-брат» і «Кіт у чоботях». За словами головного режисера театру «Ляльок» Олега Лубенця, виставу «Кіт у чоботях» адаптували під зимовий варіант. До Дня Святого Миколая буде святкова інтермедія і вистава «Зимові пригоди крукоруків». Також буде святкова інтермедія з нашими сміжариками, як я їх називаю. Наступний рік – це рік тигра, і буде інтермедія з історією про тигренятка. Вхід на вистави буде відбуватися із дотриманням карантинних вимог червоної зони, сказав голова облдержадміністрації Олександр Старух. Ті дітки, які стоять на учеті в соціальних службах. Ті діти, які стоять на обліку в соціальних службах. Обласна адміністрація закупила 1500 білетів до цирку на новорічні вистави. Також кожна дитина отримує солодкий подарунок. Такими ж подарунками будуть забезпечені всі обласні центри реабілітації та інтернати. За словами голови облдержадміністрації Олександра Старуха, на підготовку та проведення новорічних свят в обласному бюджеті передбачено 1,5 мільйона гривень. Олена Черкун, Геннадій Корчененко. В новини на Суспільному. Запоріжжя.